Учасники флешмобу почали збиратись біля пам'ятника Фалєєву. Руеда – від парної сальси, де учасники розташовуються по колу. І партнери дуже швидко змінюються під час танцю. Сьогодні у всьому світі, на всіх континентах світу танцюють цей танець на підтримку здорового способу життя. На підтримку танцювального способу життя, позитивного. Отримаємо масу задоволення. Усім це цікаво – бути причетним до чогось великого. Танцювало Руеда у Миколаєві в рамках міжнародного флешмобу вже вчетверте. За ці роки участь в акції взяли понад 200 миколаївців. Тетяна займається сальсою 10 років і має досвід участі в подібних заходах. Це такі заходи, в принципі, вони проводяться доволі часто в клубі і, в принципі, єднають до таких заходів. Дуже весело, самі побачите, потім може й долучитися. Анна Щур лише рік тому прийшла в студію танцювати. Вважає, що сальса – це не просто вдосконалення танцювальних навичок. Дуже радує те, що останнім часом соціальні танці стали таким видом гарного відпочинку. В гарному сенсі слова. Тобто одночасно і вид спорту, і вид відпочинку. Це таке заняття, де можна поєднати і заняття спортом, і фізичне навантаження, і приємне спілкування з людьми. Нетривала репетиція перед основним танцем. Тренер дає відлік. Флешмоб починається. Олена Міщенко, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.